Зараз ви побачите ексклюзив. Дівчатки, покупайте клубнику, 20 гривень кілограм. Україна, привіт! Сьогоднішнє відео буде про нечесних людей. Так, обидва герої сьогоднішнього відео є нечесними людьми. Але нечесність буває різною. Дуже різною. І зараз я вам це продемонструю. Сьогодні я розкажу вам про двох українських блогерів і про ситуацію, яка дуже обурила суспільство. Перший блогер – це Армінаєх Казай. Про неї я вже робив сюжет на цьому каналі. Я розбирав її інтерв'ю з дружиною Миколи Тищенка. Хто не дивився, в куточку екрану з'явиться посилання на те відео. Та в описі теж залишу. Я взяла інтерв'ю у дружини Миколи Тищенка. О, під час написання сценарію я задумався, а взагалі моя аудиторія знає цих двох людей. Бо я, наприклад, про Олександра Волошина, це другий герой цього випуску, дізнався влітку, коли навколо нього розгорівся скандал. Обережно, блогери. Вони просувають російські наративи і допомагають ворогу. Серед них і Олександр Волошин, який має понад мільйон підписників в інстаграмі. Не зрівнялися сепаратистами. Поширення російської пропаганди. Блогер Олександр Волошин скажеться своїй мільйонній аудиторії в інстаграмі, що його внесли в базу «Миротворець». Тому я вирішив запитати людей, чи взагалі вони знають, про кого йде мова. І провів невеличке опитування на своїй сторінці в інстаграм. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Як я і підозрював, менше половини людей знають цих обох блогерів. І це опитування в інстаграм, там в мене аудиторія значно молодша. Зважаючи на це, лише кожен третій знає, про кого буде йти мова в цьому випуску. І це погано, бо більшість людей просто не будуть дивитися відос про якихось ноунеймів. Але тема дуже важлива. Я навіть сказав би, суспільно важлива. Тому прошу вас поставити лайк і написати будь-який коментар. Це дуже допоможе розповсюдженню цього не дуже перспективного відоса. Тож, Раміна проти Волошина. Поїхали! Зараз швидко познайомлю вас з героями випуску і стисло розповім про історію скандалу. Рамінаєх Казай народилася в Києві в 1992 році. По батьківській лінії має афганське коріння, по материнській – українське. Брала участь у різноманітних шоу, такі як «Холостяк», «Від селянки до панянки», «Богиня шопінгу», «Караоке на Майдані». В 2014 році переїхала на Московію, де навчалася акторству на курсах Константина Райкіна та працювала на російському медіа. В 2021 році разом із Ксенією Собчак і Юрієм Дудем номінована на звання «Інтерв'єр року» в церемонії російської премії галузі веб-індустрії. Насправді про цей рашистський бекграунд я не знав до створення цього випуску. Як же в нас багато патріотів, лідерів думок, які раніше так любили Росію. Жесть! Та що там говорити, якщо у нас президент під час війни багато років працював на Росії та сплачував туди мільйони гривень, чи, скоріш за все, рублів податків. І на ці гроші Росія виготовляла кулі та ракети, які зараз летять по нашим містам. Але мудрий нарід це не спинило. Вони все одно обрали його головнокомандувачем під час війни. Яка коротка пам'ять у нашого народу? Так і з патріотами нашими, на кшталт Раміни. Люди вже забули, що вона під час війни працювала на медіа ворога та заявляла, цитую, «Я думала залишитися в Російській Федерації, оскільки вірила в цю країну та мала певні успіхи на російському медіаринку». Мені одне не зрозуміло, що Раміна, що Лобода працювали на Московії, що перша, що друга перевзулися. Але для суспільства Раміна – патріотка та лідер думок, а Лобода – зрадниця. Як це працює у світлих головах мудрого народу, я, чесно кажучи, не розумію. А ось як коментувала Раміна свій московський бекграунд та перевзування. До речі, на інтерв'ю у Олександра Волошина. Тому таке відбувається. Люди дивляться, думають, от коза, блін, перевдягнулася. Ну, ти ж була в Росії? Перевзулася. Ти ж там працювала? Я була, я працювала. Але я людина, яка може змінювати свою думку. Розумієте, як удобно? Лобода – коза, перевзулася. А Раміна – людина, яка може змінювати свою думку. Ну, ви розумієте, це зовсім інше. Вибачте, не знайшов цей мем українською мовою, але какая разниця? Зрада! Так, тепер про Волошина. Про цього ноунейма навіть статті у Вікіпедії немає. Вікіпедія видає інфу лише про якогось російського політика і українського працівника сфери послуг. Але щось про нього все ж таки можна надибати.
Волошин народився в Умані в 1997 році. Дитинство провів у Бердичеві. Після закінчення школи переїжджає до Києва на навчання. Там він починає свою блогерську діяльність. Знімає пранки та розважальні відео. В 2021 році одружився з українською відомою співачкою Анною Трінчер. Українською відомою співачкою? Хтось про неї знав? Взагалі, я перший раз чую. Напишіть в коментарях, хто знає, хто така Анна Трінчер. Після початку повномасштабного вторгнення Волошин волонтерить та підтримує ЗСУ. Передавав на фронт автівки, мавіки і іншу допомогу. Але в день ракетного удару по Охматдиту Волошин сказав, що українцям треба, цитую, «бути хитрішими та домовлятися». Після цього блогер загримів до бази «Міротворець» та отримав цілу купу хейту від суспільства та провладних блогерів. Мене зрівняли з сепаратистами. Поширення російської пропаганди. Блогер Олександр Волошин скаржиться своїй мільйонній аудиторії в Інстаграмі, що його внесли в базу «Миротворець». Після презентації двох героїв цього випуску у вас вже склалося якесь враження про них. Я гадаю, що Волошин імпонує вам більше за Раміну. Бо я майже не сказав про темні плями з минулого Волошина. І навпаки, акцентував вашу увагу на темних плямах Раміни. Це психологія. Цими трішки маніпулятивними діями я змушую вас думати так, як потрібно мені. Тобто, якщо я хочу, щоб з самого початку одразу у вас склалося погане враження про людину, я трішки маніпулятивно її презентую, так би мовити, в негативних тонах. А тепер подивіться, як презентує Раміна Олександра Волошина на початку свого відео. Думаю, ви пам'ятаєте це відео, там, де блогер подарував мобільний телефон маленькій дівчинці, і після того, як вимкнулась камера, то він попросив повернути йому цей телефон назад. Зараз дитина розстроїться, плакати буде. І вона попросила тоді свого нареченого, щоб він не влаштовував жодних пранків на їх весіллі, тому що для неї це важлива дата, їй буде неприємно від того, якщо він буде хайпувати на весіллі, але Саша не послухався Аню, він запросив актора, який розбив собі бутилку об голову, сказав, я тебе люблю, Аню. Саша отримав свої перегляди підписки. В квітні 2023 року під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну він вирішив полежати в закритій домовині 5 хвилин, щоб подумати про своє життя і чи правильно він його живе. Це його пранк розкритикували, оскільки йде повномасштабне вторгнення, і я знаю, що є такі практики, але не дуже доречно їх проводити публічно, коли щодня Україна ховає найкращих синів та донів. Олександр Волошин зняв фейк, начебто до нього прийшли з ТЦК, вручили йому повістку, забрали його в босік. Вимушені вручити повістку. Сідай, побачиш документи в машині. Допоможіть, будь ласочка. Потім він сказав, ха-ха-ха, да це ж пранк. Ви могли про нього чути в січні 2024 року. Тоді засоби масової інформації, телеграм-канали писали про те, що він влаштував собі відпочинок у Мексиці, але виїхав в поїздку як волонтер. Ну ви зрозуміли, яка ціль цього відоса. Раміна з самого початку говорить своїм глядачам, цей хлоп поганий, буду його обсирати. Але маніпулятивно преподносить це відео як розслідування. І мені довелося витратити 3 місяці на розслідування неправди від Олександра Волошина. Далі Раміна питає сама себе, навіщо ж вона робила це інтерв'ю з такою поганою людиною, як Олександр Волошин? Ви, напевно, справедливо запитаєте, Раміна, так чому ж, якщо Олександр Волошин такий суперечливий персонаж, то ти записувала з ним інтерв'ю, а зараз знімаєш на нього ось це відео? Щоб ви не заплуталися в цих інтерв'ю, поясню вам суть. Ці блогери беруть інтерв'ю одне у одного, інколи по декілька разів. Люблять вони на камеру розмовляти між собою. Але і людям чомусь подобається це дивитися. І є перше інтерв'ю, яке вийшло на каналі Волошина. Там гостею була Раміна. Не раджу його дивитися, досить нудне та нецікаве. Давай. Ти дура проросійська, яка жила собі хорошо в Росії, а тепер патріотку граєш. Вали назад.
А потім Раміна записала інтерв'ю, на якому гостем вже був Олександр Волошин. Коротше, перше інтерв'ю знімав оператор Волошина, друге – оператор Раміни. Ось і вся різниця. А по суті... Що це хуйня? Так чому ж вона все ж таки вирішила записати інтерв'ю з такою поганою людиною, як Волошин? Відповідь вас здивує. Хоча тих, хто слідкує за провладними блогерами, така відповідь навряд чи може здивувати. Я побачила, як після розлучення Аня Трінчер, колишня дружина Олександра Волошина, пішла до Маші Єфросиніної на канал і дала їй інтерв'ю. Після чого моя команда сказала, що Раміна, слухай, Саша точно захоче дати інтерв'ю, запроси його на це інтерв'ю, чому б тобі не зібрати перегляди, не отримати рекламу в випуск з Сашою, тому що це розважальний контент, і, скоріш за все, рекламу в цей випуск куплять. Нащо віддавати цю можливість іншим інтерв'юєрам? Від кількості переглядів на моєму каналі залежить взагалі рейтинг мого каналу. Тому я така подумала і, якщо чесно, мене жаба задавила віддавати комусь ексклюзиви, я вирішила, та напишу Саші. Так, вона це робить виключно через бабки. Її жаба давить віддавати можливість заробити комусь іншому. Ну, хто б сумнівався. Але коли вона в інтернеті почула, що Волошин під час війни відпочивав у Мексиці, вона придумала записувати це інтерв'ю. А коли Раміна побачила, що Коля Тищенко під час війни відпочиває в Таїланді, вона не передумала записувати інтерв'ю з його дружиною, на якому вони відбілювали котлету. Котлета – це псевдонім Миколи Тищенка. Ви що, аб'юзер? Ні, не передумала, бо Тищенко заплатив їй бабки за те компліментарне інтерв'ю з його дружиною. А Волошин – ні. Подивіться те інтерв'ю. Там майже половину хронометражу Бліновська відмазує та відбілює свого чоловіка Тищенко. У нього відсутне взагалі от таке відчуття небезпеки там за своє життя. В нього взагалі такого немає. Ну а далі починається її сенсаційне розслідування про те, що Волошин під час війни відпочивав у Мексиці. І починається воно з сенсаційного викриття брехні Волошина. Вона набдибала докази, але є одне «но». Інформацію про дівчину, яка опублікувала фото з Олександром Волошиним та іншими нашими хлопцями в своїй соціальній мережі. Ця дівчина, вона іноземка, але, напевно, після того, коли потрапила інформація в наші ЗМІ, ця дівчина видалила цю світлину, але ось вам переписка з цією іноземкою, яка підтверджує те, що вона бачила Олександра Волошина в Мексиці. Привіт, мене звати Раміна. Привіт. І я хочу у тебе запитати інформацію про нашого спільного знайомого. Чи ти бачила його в Мексиці на початку цього року? Будь ласка, допоможи мені як дівчина дівчині. Так, я бачила. Дякую. Незаперечні докази. Білінкет і інсайдеру є чому повчитися у Раміни. Ні. Просто вдумайтесь, іноземка бачила Волошина і попросила зробити з ним фото. Звідки іноземки знають, хто такий бляха цей Волошин? Ось ви хоч одного мексиканського блогера знаєте? Або німецького, або англійського? Звісно, що ні, але якась іноземка знає. Ну да. Тобто Раміна нам розказує, що якась іноземна дівчина була фанаткою якогось Волошина. Особисто я про нього місяць назад нічого й не знав. Так я українець. Якийсь Волошин, у якого навіть 200 тисяч підписників на Ютубі нема. Якийсь ноунейм. Але ця мексиканка, чи німка, чи американка його знає і обожнює настільки, що робить з ним фото. Ну, це дуже тупо. А сам Волошин настільки тупий, що погоджується на фото з фанаткою, яке вона 100% викладе у мережу, і інші люди побачать, що він гаситься у Мексиці. На кого це розраховано? Хто в це повірить? Порати долб***ю. Я другого слова підібрати не можу. Але це ще не все. У Раміни Пуаро є ще один залізний доказ перебування Волошина в Мексиці. І остаточно я зрозуміла те, що Саша мені бреше. Коли я подивилася дату виїзду за кордон, це було 27 грудня, і повернувся він назад 17 січня. Але прикол в тому, що поїхав він на потязі і повернувся на потязі. Це просто геніально. Він поїхав на потязі і повернувся на потязі. Це не може нічого іншого означати, окрім того, що він був у Мексиці. Всі дороги ведуть в Рим, а всі
всі українські потяги ведуть у Мехіко. І повернувся на потязі. Ну, тобто, як можна було поїхати за авто для ЗСУ на потязі і повернутися на потязі? А де допомога? Що він привіз? Але ми про це дізнаємося пізніше. Забігаючи наперед, скажу, що не дізнаємося, бо вона про це більше не згадувала. Ну, або я дивився неуважно, бо це розслідування така хуй... чесно. Наприклад, виїжджає на потязі на захід Притула чи Порошенко, щоб придбати 10 пікапів для ЗСУ. За логікою Раміни, вони повинні взяти велику фуру, яка перевозить автівки, загрузити на неї 10 пікапів і тільки таким чином повернутися до України. А якщо Порох чи Притула повернутися на потязі зможуть, вони відпочивали у Мексиці. Запам'ятайте, на запитання «Звідки ви?» відповідайте так, щоб не ганьбити Україну. Кажіть «from Russia». Але це ж неправильно, коли, дивлячись мені в очі, людина показує при всій команді переписку з Джокером, показує фейкові свої фотографії і думає, що я не дізнаюся правду. Раміна говорить, але це ж неправильно, коли людина бреше в обличчя і думає, що я не дізнаюся правду. Повернемося на рік назад, коли інша людина говорила їй неправду в обличчя. Цікаво, після того вона теж зробила випуск розслідування, де викрила брехуна. Точніше, брехуху. Щодо його поїздки, він голова групи дружби з В'єтнаму. Це було засідання окреме, де Стефанчук, Давід Арахамія, хто там ще з глав важливих людей з «Луги народу», знали, куди і навіщо їде мій чоловік. Вони самі направили його туди, на цю поїздку в азіатські, налагоджувати там дипломатичні відносини, тому що за 30 років у В'єтнамі не було там жодної офіційної поїздки. Тому він був не десь там на морі в Таїланді, як це все показали. Це була робоча поїздка, про яку знали всі. Виявилося, що ніякої робочої поїздки не було, і вона бреше, що про неї всі знали. Тищенка ще тоді з фракції поперли за те, що він відпочивав на морі під час війни. Раміна, людина тобі брехала в обличчя і думала, що ти не дізнаєшся. Де відео розслідування? Може, ще брехні з того інтерв'ю, яку казала тобі прямо в обличчя накидати? Дивись, по-перше, мій чоловік за цей період побував у такій кількості своїх відряджень, де ну, дуже небезпечно зараз. У нього відсутне взагалі от таке відчуття небезпеки там за своє життя. В нього взагалі такого немає. Він отримує всі ці дозволи і приїжджає туди, куди не те, що жоден депутат не їздив, а й не всі журналісти і так далі. Ну тепер-то ми знаємо, куди Котлета їздив. Туди дійсно журналісти не можуть потрапити. Яка смілива людина той Тищенко. Ну, звісно, Раміна не буде знімати розслідування на кума Єрмака, бо не хоче викривати корупційні руки, які її годують. Тож підіб'ємо підсумки доказової бази геніального розслідування Раміни. Але в Мексиці конкретно я не був. Ось вам скрін переписки з дівчиною, іноземкою, яка стверджує, що бачила Олександра Волошина в Мексиці. Пиздьош. По-перше, я вже розповідав вище про те, що це бред. А по-друге, я 10 таких скрінів можу зробити, на яких дівчина-іноземка зізнається, що в 2017 році разом з Раміною на Московії працювали на каналі Соловйова. І це буде ближче до правди, бо на відміну від перебування Волошина в Мексиці, перебування Раміни на Московії – то аксіома. Давай другий незаперечний доказ. Ось вам дати виїзду за кордон Олександра Волошина. Що там далі? Ось вам фото з аеропорту Олександра Волошина з шляпою. Ось вам фото австрійського аусвайса Раміни. Це незаперечний доказ того, що Раміна з'їбалася до Австрії під час війни. А фото Волошина з шляпою в аеропорту Вроцлав, або Праги, або Вільнюсу, або будь-якого іншого аеропорту світу – це не доказ того, що Волошин був у Мексиці, а доказ того, що Раміна не дуже розумна. Далі. І я думаю, що, ну ви мені повірите, Олександр Волошин мені зізнався, що він таки був в Мексиці. Бляха, ні, не повіримо.
Ти брала інтерв'ю у дружини Тищенка, на якому ви відбілювали цього корупціонера. Ти працювала на Росії під час війни і сплачувала податки в російський бюджет. За ці кошти вони будували ракети, які зараз прилітають у наші міста. Яка до тебе довіра? В Мексиці Олександр Волошин був, про що свідчить інформація щодо перетину кордону, про що свідчать фотографії, які зроблені в аеропорту, про що свідчить інформація від іноземки, коли я спитала у неї, чи знає вона Олександра Волошина, чи був він в Мексиці, вона сказала так. Про що свідчать наші спільні знайомі, які кажуть про те, що так, Олександр був в Мексиці, і про що сказав мені особисто Олександр Волошин, коли я повідомила йому про те, що знаю, що він мені, дивлячись в очі, показуючи оці всі докази, збрехав. Фотки з аеропорту. Дівчина-іноземка. Виїхав на потязі. Чесне слово Раміни. Спільні знайомі, які кажуть, що він був у Мексиці. Які знайомі? Їх багато. Покажи хоч одного. У мене багато знайомих, які знають, що Раміна брала у рота прутень Єрмака. Це можна рахувати за доказ? Ні. Це настільки тупо. Навіщо наводити такі безглузді докази? Вона аудиторію свою за ідіотів тримає. Да. Далі Раміна показує уривок з відео Волошина, де він приводить приклад корупції в Україні. Але Раміна має іншу думку з цього приводу. В кінці грудня ДБР затримало одного з найбільших постачальників Міноборони Ігоря Гринкевича. Україна виділила 463 мільйона гривень на ізучення пінгвінів. Ось ця хибна теза від Олександра Волошина про те, що в Україні існує корупція, яка йому не подобається. Розумієте, це хибна теза. Те, що в Україні існує корупція і вона комусь не подобається, це хибна теза. Таке може сказати або дуже недалека людина, або людина, яка на цих корупціонерів працює. Я не думаю, що Раміна недалека. Але далі Раміна розвиває цю свою думку. І краще б вона цього не робила. Існує корупція, яка йому не подобається, і він приводить в приклад скандали з викриттям корупціонерів, то те, що в засобах масової інформації з'являється інформація про те, що ловлять корупціонерів, вказує на те, що Україна якраз таки бореться з корупцією. Ви розумієте, що для Олександра те, що боряться з корупцією і ловлять корупціонерів, це означає, що у нас дуже великий відсоток корупціонерів. А для мене це означає, що нарешті їх стало ловити. Вони на що ти, чорт забирай, верзеш? Ну, це дійсно треба коментувати. Це на кшталт того, як Кличко несе якусь маячню, і треба коментувати ці прояви шизофазії. Треба, да. Ну, ладно, прокоментую. Спробую навести аналогію. У мене на районі люди гуляють з собаками і не прибирають за ними лайно. Але держава виділяє бюджет на зарплату одній людині, яка прибирає це все лайно. І ось сьогодні виходжу я на вулицю, і у нас на районі вже 10 таких працівників, які, умовно кажучи, борються з лайном на вулицях. Звісно, держава молодець, бо виділяє більше коштів на боротьбу з лайном. Але чому вона це робить? Чому наймає все більше прибиральників? Бо лайна стає більше, і одна людина не встигає його прибирати. Так, це дуже тупа аналогія, але дуже красномовна. Засоби масової інформації більше випадків корупції стали висвітлювати, бо цих випадків корупції стало набагато більше. Ну, як і лайна на моїй вулиці. І НАБУ більше корупціонерів викриває, бо корупціонерів стало більше, а не тому, що агенти НАБУ вирішили працювати краще. Вибачте за аналогію з лайном, але ж хіба корупція – то не лайно? Я хочу всім корупціонерам і злодіям побажати міцного здоров'я, щоб вони скотиняки до кінця життя сиділи в тюрмі. От на сьогоднішній день єдиним чітким меседжем те, що корупція в Україні не подолана, є приклад того, що такі як Олександр Волошин за чи 15, чи 17 тисяч доларів виїжджають за кордон. Серйозно? Серйозно? Єдиний чіткий меседж того, що корупція не подолана, це те, що Волошин виїхав за кордон. Не те, що депутат від «Слуги народу» вимагав хабаря і навіть на день заграти не присів. І тупо далі ходить у Раду і приймає закони, по яким ми вимушені жити.
Не те, що Резніков вкрав мільярди у армії, а на нього навіть кримінальну справу жоден з державних органів не відкрив. Не те, що завдяки Зеленському корупція стала нормою для українського держпосадовця. І ці привладні щури крадуть вже навіть не ховаючи. Бо знають, що нічого їм не буде. Ні, єдиний чіткий меседж корупції в Україні – це те, що якийсь сратий блогер виїхав за кордон. А те, що Дмитрук, Трубіцин або Одарченко втекли за кордон – це не меседж, бля. Мене аж тіпає від таких нахабних та лицемірних маніпуляцій привладних блогерів. Влада ні в чому не винна. Це все недолугий народ винуватий. Перевірила інформацію щодо того, чи придатний Олександр Волошин до служби. Так, придатний, знаходиться на військовому обліку. Час взяття на облік – 18.04.2024 рік. Вона перевірила, чи не ухилянт пан Волошин. Знаєте, що мені це нагадало? Пам'ятаєте, як недавно меру Конотопа не сподобалася коментар жіночки під якимось з його відосів? І він подзвонив до ТЦК, щоб дізнатися, а придатний до служби її чоловік чи ні? Ага, і там, о, там такой-сякой, пересякой. Ну, думаю, ну ж зайду вже ж на її сторінку, на її профіль. Вона, виявляється, є тривалим моїм підписником теж. І профіль неї не закритий був. Я дивлюся прізвище її, я бачу її ім'я, і написано, що вона в шлюбі. Я заходжу, подивлюся, з ким вона в шлюбі, хто її чоловік. Дивлюся його ім'я, прізвище, телефоную, виключно тільки з цікавості. Телефоную в ТЦК, запитую, такі-то, приблизно стільки-то років. Да, єсть, нещодавно оформив догляд за матір'ю, що вона в нього хвора. Подивившись ці два відоси, де Раміна та мер Конотопа звертаються до ТЦК, щоб перевірити, чи не ухилянт якась людина, на думку спадає цитата Сергія Довлатова. «Ми без кінця лаємо товариша Сталіна. І, звичайно, за діло. І все ж таки я хочу запитати, а хто написав 4 мільйони доносів?» А дізнаватися, хто придатний до служби, а хто ні, по якій причині не служить людина – це привілеї лише влади та провладних блогерів? Чи будь-який громадянин може дізнатися, чому не служить та чи інша людина? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Можу я, наприклад, дізнатися, чому Баканов або Резніков не служать? Придатні вони, чи може теж за кимось доглядають? А може Резніков і Баканов взагалі ухилянти? Так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації, і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом, або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче. Повістка! Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати для проходження служби любий підрозділ. Любий батальйон. 23-й батальйон. Я з удовольствием. Вибирайте. Я беру підрозділ ЮЗІК. Показувати, що робите, що збираєте, що відправляєте, що їздите, ну... Все це показує, транслювати. Ну, тобто, хто там говорить, це піар, не піар. Он Слабоженко вже не показував, які він доповів, і що з цього вийшло. Ви самі почули, все правильно каже Саша, що варто їздити на передову, допомагати нашим військовим і власним прикладом демонструвати свою свідому позицію. І ці всі правильні слова суперечать діям. Тому що слово, яке не підкріплено дією, це лише слово. Суспільство не готово сприймати таких блогерів. Ми не будемо терпіти таких, як Саша Волошин. І, будь ласка, люди, думайте, кому ви донатите і у кого ви купуєте послуги. Як вона тут все перекрутила? Спочатку сама сказала, що Волошин правильно говорить, що варто їздити на передову і допомагати військовим, але слова суперечать діям. Так Волошин же слова підкріплює діями. Він безліч разів їздив до військових та багато їм допомагав. Ти ж бачила його крайній відос на Ютубі, де він виклав десятки відосів зі звітами про допомогу. Та ти ж навіть сама про це говорила, що він допомагає. Але він українець, допомагає армії. Саша Волошин
показує, як він допомагає Збройним силам України, як він купує автівки військовим, які втратили кінцівки. Я думаю, блін, Саша змінився. Молодець. І наостанок саме смішне. Вона зняла цей випуск, подзвонила Волошину і сказала, що не буде його викладати. Але вона витратила гроші на зйомку, 70 тисяч гривень, і попросила Волошина компенсувати половину витрат, бо вона ж викладати його не буде. Волошин їй перекинув ті гроші, але вона взяла і виклала ті записи. До речі, варто зазначити, що я написала Олександру, що я витратила на нашу з ним зйомку майже 70 тисяч гривень і попросила його компенсувати ці гроші на один з моїх зборів для Збройних сил України. Він погодився, відправив мені кошти. Я не рахувала витрати на бензин, не рахувала упущений рекламний контракт. Але це ті гроші, які я заплатила за роботу команди. І дякую, що він погодився їх компенсувати. Тут плюс. Тут плюс, каже. Звісно, плюс. Аферистка намахала пацана на 35 тисяч. Нормальний такий плюс. Ладно, сміх сміхом, але серйозно. Я не розумію, у нас у держиморди крадуть мільярди, корупційними схемами знищують державу, відправляють своїх дітей за кордон, самі по десятки разів на рік туди виїжджають. Депутати, зрадники та корупціонери за день до отримання підозри знають про цю підозру та незаконно тікають за кордон. Раміні начхати. Жодного сюжету про це вона не зняла. Який всратий блогер виїхав за кордон. Раміна робить випуск на півтори години, в якому обсирає цю людину. І ці держиморди, про яких Раміна не говорить, жодної своєї копійки не задонатили на ЗСУ. Навпаки, вони крадуть у військових. А цей всратий блогер за свої бабки купував мавіки і автівки на фронт. І ось я бажаю перемоги своїй державі. І я вважаю, що від цих корупційних чиновників більше шкоди державі, аніж від чувака, який втік за кордон. Тому я і знімаю десятки відосів про тотальну корупцію і про цих корупціонерів. А Раміна не критикує корупційну владу, а критикує Волошина. Бо, по-перше, це безпечно. По-друге, це більш хайпово. Ну і звісно, бабки. Все заради грошей. Вона про це казала на самому початку цього розслідування. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, рушки, да, бабушки. Я не вважаю Волошина святим. І з його виїздом за кордон дійсно щось нечисто. Це побиття охоронця, якісь жучки в авто, це все пахне брехнею. Думаю, чувак просто не хотів співпрацювати з зеленою владою і виїхав за кордон. Ну він же вільна людина. Конституція каже, що він має право їхати куди хоче. І коли хоче. Юристи кажуть, що немає жодного закону, який би обмежував виїзд людей за кордон. І навіть президент це говорить. Ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути. Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Тож який буде епілог? Такий самий, як і пролог. Повторю те, що я й говорив на початку. Це відео про двох нечесних людей. Але один з цих двох нечесних людей ще й лицемір. Моя суб'єктивна думка, що цей відос – це розслідування, яке Раміна зібрала, як то кажуть, на колінках. Це латентна ода Банковій. Це спосіб підіграти владі та, звісно, отримати хайп. Та бабки. Бо те, як вона мовчить про одних втікачів і говорить про інших, те, як вона відмазує Тищенка, те, як вона применшує корупційне свавілля влади, те, як вона дізнається у воєнкома чи у неухилянт Волошин, від цього тхне Банковою, тхне гнилою пропагандою, тхне Мосійчук, Петровим, Подоляком, тхне руським миром. Я розібрав лише парочку тез Раміни з її півторигодинного розслідування. Повірте, там таких сумнівних або відверто брехливих тез набагато більше. Бо мета того відео не донести правду людям, а обісрати Волошина. І не подумайте, що я тут впрягаюся за Волошина, він мені не дуже подобається. Але за його допомогу війську та сім'ям постраждалих дітей з Охмадиту я його поважаю. Так само, як і Раміну я поважаю за її допомогу військовим. Але не за брехню. Тому, на відміну від неї, мета цього мого відео якраз донести правду людям, а не обісрати Раміну. Тому підписуйтесь на цей канал. Тут ви почуєте лише правду.
Дякую вам, що додивилися до кінця. Прошу вас допомогти з поширенням цього відео. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар. Це дуже допомагає. Ну і звісно, донатьте перевіреним людям, а не аферистам, які 5 років тому любили Росію, а зараз роблять вигляд, що люблять Україну. Пока. Хочу помітити, що я всіх військових, які є на фронті, без вибірки вважаю героями. Абсолютно всіх. І мені не вистачає духу, щоб стати з ними в один ряд. Я це казав всюди.